Шановні однокласники, Юліка Вітковського. Попрошу вас хвилиночку уваги. У вас сьогодні кругла дата 20 років. У нас теж сьогодні кругла дата 25 років. Но мої однокласники не прийшли. Прийшов тільки я з жінкою. Це вас не касається. І мене попросив Сережа Короткий, щоб я для вас щось написав. Мені Бог дав такий гріх, що я щось можу написати. Вибачте, будь ласка, може щось, когось не згадаю. Ну, я вас не знаю, ви трошки старші за мене. Але послухайте, що я для вас зобразив. Пройшло немало, небагато, а цілих 20 років. Та по житті ви вже зробили великих 10 кроків. А один крок – це п'ятирічка. Рахуйте, скільки буде. Та рідну школу вчителів ніхто з вас не забуде. І не забуде з вас ніхто. Той перший поцілунок, він як картина для матусі, найкращий подарунок. Вже наша Алла Гордійчук всі їхні мови знає. І місто Луцьк як президента її там поважає. Вона проста була і лишилась, і нас не забуває. І кожен рік на зустріч друзів так просто приїжджає. Пробачте ви мене сьогодні, я вас не пам'ятаю. Але я щиро і душевно всім щастя вам бажаю. Тож гуляйте і веселіться навкруги й довкола. Вам цей віршик написав Канашук Микола.